достатку та без бід, щоб завзято ви трудились, а у свята веселились. Успіху вам у ділах і усмішки на устах. З новим 2020 роком, друзі! Happy New Year! Доброго здоров'я, шановні панці. Здравствуйте, дорогі друзі. Ви тут забрали. Ми сьогодні відмічаємо. Відмічаємо, звісно. Вспоминаємо прекрасного чоловіка. Так, да, ми відмічаємо сьогодні декілька років тому назад. Да, не стало хорошої, прекрасної людини Іри Єрєцької. От, сьогодні Старий Новий рік, Святого Василія. Ми зайшли в прекрасну кав'ярню, яка називається ОС Кава, Дніпро, на вулиці Красній. Запрошуємо, приходіть. Тут гарне, красиве обслуговування, красивий інтер'єр. Тут раді вас чекати. Обслуговування на вищому рівні. От є такий апарат, на якому обсмажується кава. Це вам не любов. Напевне, цей кава власного виробництва, там в підвалі її вирощують. Там люди сидять вирощують. Звісно, так, сидять. І кофе вирощують. Величезно, так? Там ще є. Декілька кімнат. Це для дітей, так? Дітська кімната. Пошли поіграємо. А це у тебе питочна, я так розумію. І рояль ще треба поставити. А рояль, де рояль? Где рояль? Рояль, хотя бы фортепиано. Рояль в кустах, как всегда. И будем делать вечера этого, творческие вечера. А, все равно, чем это с клавишей есть? Так, клавиша, то клавиш. Для детей разные такие забавки. Ага. Дуже цікаво, интересно. Сейчас мы замовили кавуську и чаюську. Да. Не знаю, я первый раз здесь. Мне здесь нравится. Первое впечатление супер. Пока хорошо. Да. Пока. Пока не привезли счет. Ну, оплачивает счет, я так думаю, самый богатый в мире Сергей Гаврилов, у которого есть свое собственное производство, гавриловские курчата. А знаете, почему я так говорю? Потому что вот Ира Йосиповна Ерецкая, она всегда любила шутить. Я потом в клипе там покажу вам там несколько ее произведений. Вот мой кофе. Что-то богато часу ест. 5 хвилин ест. Интерьер еще. Бутылки. Что, австралийский флаг? Это ж австралийская. Австралийская водка. Вышли. Шутка, это вода. Вода. Если кому-то будет хорошо попить водички с собой. Австралия. Австралиан. Австралиан. Короче, здесь классно.
світла пам'ять хорошій, прекрасній людині. Так. Ірі Йосипівні Єрєцькій. Ми пам'ятаємо тебе. Та і там їх нюс. Да. Царство Небесне. Так. Гарна жінка. Супер. І концертмейстер була. І музикант. І музикант. І чоловік. Скільки всього прекрасного могло б бути в цій... І що? Людині. Скільки зробити ще могла в свій час. Звісно, що вона швидко пішла. Нічого не поробиш. Вже, певно, 5 років, да? Поминуло. 5 років. Вона... Ну, ти пам'ятаєш, як вона прийшла? Так. Да. Така кумедна, в бочочечках. Добре, думкай. Ось така у них кав'ярня. Так що запрошуємо, дорогі друзі. Любі приходите. Друзі. Любі друзі. Любі друзі. Приходите. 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 І з собою приносите бабулі. Покупайте кофе, чай. Чай, да. На розвес. Раді вас там бачити. Мало того, там навіть радіо є австралійське. Можете? Австралійське радіо. Хорошо. Для понятливих. Тих, хто знає австралійський язик, може зрозуміти. А ті, хто не знає, ну пусть прислушуються і вчать. Австралійський язик. Австралійський. Ні, у них свій якийсь там діалект. Ні, ну діалект це є. Ладненько, все, пока-пока. Все, пока. Ми з Сережкою будемо прощатися. Да. Бажаємо всім гарного-гарного, прекрасного настрою. Дякуємо вам за те, що ви нас слухали, дивилися. Да. Дуже було приємно. Да. Всім ура. Пока. Ура! Oh!